працюємо, працюємо, і тут в мене дзвонить телефон, в мене ж не гаряча лінія, мій особистий, мені дзвонить чоловік, і він дзвонить сказати, що він на Майдані, і що він зі мною прощається, бо ну, ніхто не знає, що буде далі. Це дійсно дуже складно. Що він сказав? Ну, що в таких випадках люди говорять, що люблять? Півмільйона людей вийшло не тільки тому, що вони хотіли євроінтеграції. За соціологічними опитуваннями вони вийшли тому, що вони не хотіли далі жити в країні, де міліція б'є студентів. Це суто правозахисна вимога. І тому правозахисники з інших країн, зокрема Росії, називають наш Євромайдан найбільшим мирним зібранням правозахисного характеру. Шановні громадяни! Прохання звільнити територію Майдану Незалежності, будуть працювати працівники Відкрили десь о 10-й ранку сторінку в Фейсбуці «Євромайдан СОС» і зробили два пости. От наші телефони гарячих ліній. Якщо ви постраждали, ви свідок, ви родич заарештованої людини, будь ласка, телефонуйте нам, ми дамо вам адвоката. Треба сказати, що на той момент у нас не було жодного адвоката. Тому другий пост був про те, що якщо ви адвокат або юрист і хочете надати допомогу безкоштовно, телефонуйте нам. Прийшло відразу сотні перепостів, це поширили ЗМІ і дуже швидко про нас стало відомо. Правових дій недостатньо і від звичного для нас правозахисту потрібно переходити до правонападу. Я бачу, що наш народ, він відроджується. Євромайдан СОС, слухаю вас. Щонайменше 30 мітингувальників досі вважаються зниклими. Цей список склала волонтерська ініціатива «Євромайдан СОС». Перше ми почали вести бази даних. Ми були присутні там, де людям потрібна була правова допомога. Наші волонтери з групи громадського спостереження ОЗОН заповняли анкету, із якої дуже просто можна було зрозуміти, які брутальні порушення відбуваються над учасниками протесту. Були люди, які казали, що вони прийдуть, нас постріляють. Були люди, які дзвонили запитати, як довести дрова, куди йде Беркут. Власне, ми виконували таку ще роль довідки. Нас було все обвішано, було написано «самооборона», всі телефони всіх районів. Євромайдани в регіонах, телефони координаторів. Я досі пам'ятаю, біля виключателя був такий флаєрок, і там було написано «гелікоптери в Чехію». Тобто поранених, якщо треба було в Чехію відправити, дзвонити цій людині. І ми порахували, що от з цим всім масивом дзвінків ми приблизно прийняли 16 тисяч дзвінків. Єдине, що я можу сказати, що попри те, що і ми, і наші адвокати розуміли, що йде масштабний наступ на протестувальників, судам, міліції, прокуратурі, тітушкам, всім органам державної влади дано завдання задушити мирний протест, не гребуючи ні тортурами, ні вбивством, нічим, ні викраденнями людей. Попри те, що ми розуміли, що якщо влада захоче, вона всіх посадить за організацію масових заворушень, адвокати, волонтери діяли так, ніби право існує. І вони билися за кожен процесуальний захід, за кожну людину, за кожен крок. Люди бачили нашу боротьбу, і вони знали, що все, що завгодно, може з ними статися. Ніхто не застрахований, ні від чого. Але якщо щоб з тобою не сталося, тебе не кинуть, твою родину не кинуть, і за тебе будуть битися до кінця. Ну от, мені здається, що це створювало якусь таку атмосферу, ну, якоїсь ілюзорної безпеки, і що це було дуже важливо. Кого-то убили, блин. Нифига себе, прямо здесь. Возле меня человека убили. Ни черта себе. Вис!
прохід! Не виходь! Не ставати в прохід! Не виходь в прохід! Кажи мамі два слова. Що ти? Устав. Алло, тільки що встав. Зараз ми з татом цей віддаль їмо. Йоу, все. Все, було. Акуратно! Коли 18-20 лютого нам почали дзвонити на наші гарячі лінії, говорити, що на Майдані людей розстрілюють, ну і ми зрозуміли, що адвоката ж ми туди не відправимо, це немає сенсу. Почали працювати наші психологи, а наші волонтери поїхали в місця, де привозили мертвих людей, тому що, ну, чесно кажучи, ми не знали, що буде завтра. Ми готувалися до найгіршого сценарію, і ми хотіли переписати, кого вбив цей режим, для того, щоб він не встиг приховати сліди злочину. І волонтери, звичайні дівчата, хлопці, вони просто розривали сорочки, дивилися, чи написано там ім'я, по мертвим тілам дивилися ці документи. Ну, це робота, до якої ми явно не були підготовлені. Відчуття, що для українців дуже важить питання свободи. Бо коли б люди вийшли в Москві і в них почали стріляти, скоріш за все, вони розбіглися. І тут так само очікували такої ж реакції, а вони не розбіглися, вони пішли вверх подивитися, хто в них стріляє. Оце те прагнення свободи, це те прагнення і поваги до своєї честі і гідності, що я помру, але не стану на коліна, яке дозволяє мені зараз гордо говорити європейцям, перепрошую, але ми зараз більше європейці, ніж ви. Бо ми за європейські цінності заплатили кров'ю, і наші люди вмирали і гинули, і гинуть з прапорами Європейського Союзу на вітрилах ваших цінностей. Окремо ми займаємося тим, що відправляємо мобільні групи волонтерів для документування воєнних злочинів на Донбасі. Це воєнні злочини, це міжнародні злочини, це злочини проти людяності, які не мають терміну давності. І люди, які їх вчинили, і люди, які уможливили їх вчинення, фінансували, сприяли, віддавали наказу, вони без терміну давності можуть бути за ними покарані. На Донбасі маркером, що насилля переходить на новий етап, це, на жаль, відбулося, це жорстоке вбивство і катування Володимира Рибака. Це та людина, депутат Горлівської міської ради, який намагався відновити український прапор на адміністративні будівлі. Після цього по дорозі його затягнули в машину, жорстоко катували. Ну, його знайшли, у нього був розпоротий живіт, і він був утоплений ще живим, без свідомості. Разом з ним знайшли ще двох людей, один з них 19-річний студент. І тут я отримую дзвінок, мені дзвонить жінка і каже: «Доброго дня, я Олена Рибак, я дружина». Я кажу: «Я знаю, хто ви». І вона, я думаю, що ж вона мені скаже, ну я очікувала все, що завгодно, але не це. І вона сказала: «Я хочу працювати Євромайдан СОС, я хочу врятувати тих заручників, які досі там є, хоча б одного». Турчинова Бігіл, 22 числа ми починаємо ту біля депутата Рибака. А тепер мені говорять: «Ой, спасибо, Вова нас всіх спас, Вова нас всіх спас». От ми поняли, що з нами не грають, ми убіжали. А я їм сижу і говорю: «Знаєте, говорю, якщо б ви, говорю, теж всі піднялись, а як у нас сім'я, говорю, у нього не було, говорю. А тепер ви сиділи і чекали, що хтось прийде і вас спасе, говорю». Так, зараз, так.
конце июня в Совете Европы будет приниматься резолюция. И они попросили, чтобы мы вот эту ситуацию с без вести пропавшими описали как независимые, как бы, как гражданская организация. В данном случае речь идет о пропавших. Это Краматорчане, три человека. Дай, пожалуйста, ручечку, я буду записывать сразу, чтобы... Ручечку. Глаза? Зеленые. Размер обуви? 42. Татуировки есть? Чому ми це робимо? Простий приклад. Ми приїхали відразу після звільнення Слов'янську. В той момент пускали в підвал, в якому, як ви пам'ятаєте, сиділо декілька десятків людей, і вони були піддані тортурам. А у нас в мобільній групі тоді була адвокат, і вона бачить, якісь документи лежать. Вона забирає ці документи, розуміючи, якщо вона їх зараз не забере, ну, вони просто знищаться. Це виявилися розстрільні списки і ліквідаційні списки активістів, яких належить викрасти. Росіянам абсолютно немає довіри. Наприклад, 500 осіб загинуло у підвалах, їх знайшла комісія з гуманітарної допомоги. Російська Федерація звітувалася перед комітетом ООН по правам людини. Я демонструвала членам комітету, ось у мене є скан документів, які ми знайшли в підвалах Слов'янська. Ми бачимо, що председатель, член, обвинитель, защитник і секретар – це люди Нос, Балу, Сідой, Зубр, адвокат, Грифон. Ну і, власне, закінчується це тим, що признати людину, яку вони от таким чином судять виновним в совершенні преступлення, приговорить к исключительной мере наказания смертной казни через расстрел. Ну вот предполагаем, что возле вот как раз около семи они были на блокпосту. Вы их не видели в этот период с двух до семи? Супруга стояла на коленях, на щебенке, вот даже на обочине, просила, чтобы их не убивали. Свидетели есть, как их задерживают? Кто-то видел? Есть, то есть да? Их можно в случае, если будет готовиться жалоба в Европейский суд, найти и отпросить под протокол? Конечно. Они видели, как наших детей вот так поставили в ряд, начали стрелять над головами. Имитация расстрела. Имитация, да, расстрела. Да, да, имитация расстрела. Да. Як це не прикро подивитися, але коли проаналізувати оці антимайданівські мітинги в березні, в квітні, які почали відбуватися на Сході, звичайно, штучно організовані, збурені, але вони мали як підтримку серед місцевого населення, подивитися ці лозунги, ми побачимо, що ці люди виступали за те ж саме, що і Євромайдан. І це просто парадокс і трагедія. Вони хотіли, щоб не було олігархів. Вони хотіли, щоб державна центральна влада не тиснула регіони, дала місцеве самоврядування. Вони хотіли жити достойно. Вони хотіли, щоб суди були не корумповані. Ну, це все те ж саме, що Євромайдан. І якби не зовнішнє втручання, ми би порозумілися. Ми би зрозуміли, що ми хочемо одне й те ж саме. Ми маємо постійно говорити, що Російська Федерація – це не тільки країна-агресор, яка загарбала Крим і розпочала через своїх штучно створених агентів ЛНР-ДНР гібридну війну на Донбасі, але це й країна, яка має політичних в'язнів і не тільки своїх російських громадян, але й наших українських громадян, яких, частину з яких просто нелегально викрала з нашої території. От про це кампанія «Let my people go». Повезли мене в управління ФСБ, проводили аналогічні розмови, щоб спонукати мене до співпраці. Я відмовився, мене повезли в ліс. В лісі вже почалися відверті катування. Мене підвішували за руки, за спиною і били руками і ногами в пах. Вкладали зброю в руки і погрожували мене застрелити. Для того, щоб уникнути подальших таких катувань, я вирішив довести своє тіло до безпорадного стану, перерізав собі вени на руці, розрізав собі живіт. Юрко Яценко, він більше року пробув в ув'язненні, він вийшов і він мені сказав,
що він відчуває моральне зобов'язання перед тими людьми, які лишилися в тюрмах досі, і він буде робити все в рамках кампанії «Let my people go», щоб допомогти їм звідти вийти. Шановні колеги, наступний брифінг народного депутата України Михайла Хміля на тему «Проблеми та досвід звільнення з російських в'язниць незаконно затриманих громадян України». Зараз в Росії перебуває щонайменше 10 політичних в'язнів України. Під час Майдану ми займалися тими людьми, які були політичними в'язнями того режиму. Зараз ми намагаємося займатися людьми, які є політичними в'язнями, ну, де-факто того самого режиму, так, авторитарного пострадянського режиму, який зараз просто от ми зуміли відсунути його сферу впливу східніше. Дійсно, реформи проводяться дуже повільно, розслідування неефективне, але розчарування в мене, наприклад, особисто взагалі немає. А я поясню чому. А в мене не було жодних ілюзій стосовно цих людей, які прийшли до влади. Ну, ми ж їх всіх раніше бачили. Вони були міністрами, вони були спікерами в попередніх режимах, і я чудово бачу, що Євромайдан політики не організовували, не скликали, не координували, не вели, не вони здомоглися того, що Євромайдан переміг. Тому у мене єдине завдання, яке я вбачаю у цій владі, щоб вона не нашкодила. Ми розуміємо, що це буде. Тепер ми спостерігаємо за тими засіданнями, які відбуваються вже над підозрюваними і обвинуваченими у злочинах Євромайдану. Група громадського спостереження ОЗОН ходить на мирні зібрання, дивиться, як поводяться поліцейські. Ми їздили в ту Гаагу, зустрічалися всередині з представниками суду, і вони сказали, а в нас нема, от вже літо, а в нас нема жодного папірця від ваших державних органів. Ми ж не можемо розслідувати по повідомленням зі ЗМІ. І тоді ми дуже швидко зробили спільне подання від правозахисних організацій і вже поглиблене таке детальне подання відправили за кілька місяців по тому. Не так. Зйомна знизу. Так. Я бачу і відчуваю цю енергію Євромайдану, коли в маленьких містах, містечках, в великих містах створюються сотні і сотні ініціатив, горизонтальних, звичайними людьми, без жодного досвіду громадянської участі. Вони допомагають пораненим, вони плетуть кікімори, вони відправляють, годують армію, вони допомагають переселенцям. Вони, по суті, ці люди, самі виконують державницькі функції. В Європі не може бути в центрі країни, де не можна обирати, не можна вільно жити. Україна солідарна. Україна хоче бути країною, яка буде прикладом свободи. Що б ви розказали своїм онукам про ці часи? Я думаю, що я візьму їх за руку і приведу на Майдан. І я їм просто розкажу про їхніх ровесників, про студентів, які там стояли, про своїх друзів, які там загинули, про своїх знайомих, які там втратили руку, а потім пішли в АТО і теж загинули. І скажу, щоб вони це все берегли, бо всі ми стоїмо на плечах наших попередників, ми стоїмо на плечах шістдесятників, вони на плечах УНУПА, ті на плечах січових стрільців, ті на плечах козаків і так далі. Ми можемо дійти до Київської Русі. Але суть в тому, що вони мають це пам'ятати. Тому що хоча історія вчить, що вона нічого не вчить, але той, хто її не знає, змушений її повторити.